9 слів. Ну, тобто, там тези, да, тобто 9 тез, 9 речень, мабуть, на слів. Ну, і насправді... Але так ми знаємо, що Медведчук – це там є зв'язка з Росією, ну, тобто це пряма Росія, а Росія – це Портнов, а Портнов має вплив на суди. То цього варто опасатися, варто показувати, що є громадський резонанс, є інформаційний підтримка цього всього процесу. І це хоч принаймні далі, що суддя не піде на поводу Портнова і не буде приймати необдуманих рішень.